В Україні започаткували акцію «Підгодуй птаха взимку». Долучилися до неї на Закарпатті. На території всієї області розвішують ось такі годівниці для того, аби пернаті могли легше перезимувати. Життя птахів взимку цілковито підпорядковане пошукам їжі, адже світловий день короткий, а втрати сили і енергії значні. Через сніг пернатим набагато важче шукати собі корм, а тому, аби їх підтримати і допомогти пережити холодну пору, і була започаткована акція. Зимовий період – це найважчий період для любої пташки. Якщо великі тварини чи там купині можуть щось відшукати, якусь корм, а для них це дуже важко. І ми, звичайно, встановлюємо їх кожного року. Птахів на кадрах ви не побачите. До новації їм треба ще звикнути. А далі привчати до місця підгодівлі, щоб вони поверталися сюди щодня. Щодо раціону, то найкраще – це насіння, пшениця, просо та овес. Але все залежить від виду птаха. Для синиці чи дятла найкращими ласощами є свіже сало. Додаємо ж це, пшеницю, також кукурудза. Можна ще робити з різних круп, як би це правильно сказати. По-нашому це звучить як кулеша, або знаєте, як заминка таке звучить. І, ти це замішав, все поклав, і в цьому вони також годуються. Спеціалісти наголошують, підгодівля птахів є дуже корисною і для людей. Вона дозволяє відвернути увагу пернатих від видьобування бруньок на плодових деревах. Крім того, служить для приваблення в місця, де вони можуть принести велику користь у період вигодовування пташенят комахами-шкідниками. А ще така діяльність прививає любов до природи, тому активно залучають до акцій і шкільні лісництва. ЗОЗ дуже тісно співпрацює з шкільними лісництвами. І ми залучаємо. Просто в конторі я вам забув показати там одну дуже гарно розмальовану, якщо ви бачили, це діточки чисто таку намалювали пташків на них. Ви розумієте, ми повинні молодь долучати до природи, до живого. Ми любов повинні їм прищеплювати з малку. І тому такі акції проходять разом з шкільними лісництвами. Долучитися до природоохоронної акції мають змогу всі бажаючі. Годівницю можна виготовити із підручних засобів. Пам'ятаймо, своєчасна допомога пернатим взимку може врятувати не одне пташине життя.